Степанович казав про, ну, про організацію фестивалю в Коломиї. Там теж, там настільки все продумано, чітко, доброзичливо. От що для мене особливо важливо, те, що там були дуже багато професійних критиків, тобто саме критиків за професією, які займаються все своє життя, що дивляться вистави і, так би мовити, дають їм якусь оцінку в контексті того, як взагалі, куди рухається театр, яким він має бути на сьогоднішній день. І вони, за їх словами, вони відчули потрясіння від того, що вони побачили на малій сцені, коли ми грали останні сали. І це була правда, тому що, по-перше, це була одностайна думка. По-друге, навіть в антракті я виходила у двір театру, і я не знаю, хто вони, і актори інших театрів, які були вільні, перед нами грали армянський театр, там, і інші, які тільки приїхали, ще не показували вистави, і місцеві актори, тобто театру Брестського, і не актори. І вони всі просто, ну, їм не бракувало слів, вони були в такому захопленні. І вони пам'ятають наш театр, який приніс 2 роки тому Калігулу. І вони казали, тоді ми отримали потрясіння, але це було потрясіння, як казав один актор їхній, це, тобто, ну, це стосувалося більше розуму, да, роздумів, якоїсь такої раціо, да, і від того видовища, яке вони побачили на сцені в Калігулі. Ну, якщо ви бачили нашу виставу, то вона дійсно вражає. Сценографічна, тобто картинка, яка там на сцені. От. То тут, каже, потрясіння душі відчули. Тобто там не було чим вражати, ніякої декорації немає, ніяких ефектів немає, ніяких костюмів там якихось вражаючих немає. Тобто, і що визначали критики, кажуть, таке враження, що ми були, ми підглядали життя, справжнє життя. Тобто от став камеру, знімай, і це навіть буде не художній фільм, як казав один критик, а документальний. Тобто настільки правдиво все було, настільки це було органічно зіграно, тобто ніде вони не відчули ніякого, ну, награшу чи якоїсь фальші акторської. І настільки ансамбль був єдиним в тому, в єдиному подиху, який створювався на сцені, атмосфері, яка безумовно була, якою безумовно був охоплений і глядацький зал. І ми це відчували, актори, правда, Ніна? Вони дихали разом з нами, вони не пропускали жодного слова. Реакція була буквально на все, на кожен рух, на кожне слово. Тобто це не гігага, ну де смішно там вони сміялися, а от просто вони були серед нас там, тобто жили тим, що відбувається на сцені.